Продовжуємо інформаційний ранок п'ятниці. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Один військовий зазнав поранення на Донбасі. Це сталося біля Пісків внаслідок гранатометних обстрілів бойовиків. Найактивніше минулої доби ворог діяв на Маріупольському напрямку. З 82-мм мінометів, протитанкових гранатометів, стрілецької зброї противник вів вогонь по оборонцях Гнутового, Водяного та Павлополя. Загалом 20 порушень режиму тиші. На Донецькому напрямку найгарячішою точкою залишається Авдіївська промзона. Наслідки ворожих обстрілів там бачив Руслан Сміщук. Зараз на позиціях поблизу селища Піски тихо, але перед цим у день точився доволі напружений бій. Бойовики застосовували всю наявну зброю, розповідають бійці. Застосовували бехи, міномети були, працювали по нашим позиціям, ну і стрілкотня, звісно. Крупнокаліберні кулемети працювали. Вони із-за зеленки працюють, то вони не можуть так прицільно обстрілювати. Вони приблизно знаючи наші позиції. На вулицях будинки розбиті вщент. Тепер це ненадійне укриття, сюди постійно прилітає. Тож бійці ховаються від вогню в підвалах або невисоких будинках з міцними стінами. Противник вів інтенсивний вогонь, БМП, перша, вторая працювала, СПГ. Вот. И чуть что, при любом таком замесе, сразу они лупят по большим домам этим. Вот, хорошие ориентиры. Така зухвала поведінка противника є загрозливою для військових, і це дає їм право на вогонь у відповідь. За останній тиждень тут знищили щонайменше два ворожих доти. Було кілька ситуацій, коли противник, наприклад, полдня задалбував нас із одного, наприклад, свого дота. Там калібр 14,5, 12,7. Гранатометы начинали вот это вот. Дали ответку один раз, в один дот там рикошетом попало, зажгло бревно, он за ночь сгорел. Виїжджаючи з позиції, ми зустріли волонтерів із Кіровоградщини. Чоловіки самі пройшли АТО, тож тепер постійно їздять на передову, привозять смаколики. Оце роблять наші бджілки, дівчата. О, вони ночами не досипають. Цей холодильник, і ось що в йому, це у нас змайстрував Вітя Копцев, такий у нас народний юмілець. Руслан Сміщук, Вадим Ревун, Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». П'ятеро людей постраждали внаслідок вибуху в Донецьку. Двоє з них – діти. Фотографії з місця події напередодні опублікували журналісти окупованого Донецька. Рвонуло в житловому будинку в центрі міста. Попередня версія – вибух побутового газу. Серед потерпілих – діти 8-4 років, а також 17-річна дівчина. У неї обгоріло 98% тіла. Сьогодні в Харкові ховатимуть шосту жертву смертельної аварії – Діану Берченко. Напередодні 24-річна дівчина померла в лікарні, так і не прийшовши до тями. Лікарі кажуть, організм просто вже не мав сил боротися. Сестра Діани Оксана Євтєєва після аварії вже отямилася, проте досі в тяжкому стані. Друзі збирають гроші на лікування та реабілітацію для дівчини. Просять справедливого покарання для винуватців ДТП. Ребят это не вернет, и родителям от этого легче не станет. Но, тем не менее, мы надеемся на справедливое решение, и что все-таки виновные должны быть наказаны. Для примера другим. У нее были многочисленные переломы, разрыв легкого. У нее была тяжелейшая черепно-мозговая травма, уже начался отек мозга. Врачи делали все, что они могли, но... Цистерна з аміаком перекинулася поблизу Києва на Одеській трасі. Машина везла 17 тонн небезпечної речовини. Дві вантажівки не поділили дорогу. Один водій розпочав рух на повороті, інший не поступився, розповіли очевидці. Внаслідок таких маневрів цистерна перевернулася та впала на бік, перекривши рух на трьох смугах. Рятувальники просто на місці перекачували аміак до іншої цистерни. Кажуть, витоку хімії не було. Понад півсотні учнів отруїлися в одній зі шкіл Чернівців. Дітям молодших класів, що залишилися в групі продовженого дня, раптово стало зле, всіх почало нудити. Лікарі діагностували гостре кишкове отруєння. Батьки підозрюють, що отруїлися дітлахи шкільними харчами. А там переконують, що це неможливо. Мовляв, продукти щодня перевіряють, так само, як і медичні книжки працівників харчоблоку. Санепідеміології їдальні опечатали, взяли проби їжі та на перевірку окремо обстежують і персонал їдальні.
Відповідати всім стандартам НАТО мають законодавча база оборони сектору України вже за 2 роки. Про це заявив головний дипломат країни Павло Клімкін. Про діалог Києва з Північно-Атлантичним альянсом і перспективи членства говорили на міжнародній конференції. Деталі далі. Розмова заради безпеки. 120 учасників з різних країн світу – Америки і Європи. Політики, дипломати, експерти. Всі вони беруть участь в міжнародній конференції, присвяченій трансатлантичному діалогу. Захід організовано за підтримки фонду Бумбураса. Головна ціль цієї конференції – це зготовлення якоїсь платформи. Платформ для обмін ідеї. Обмін ідеї за счет євроатлантичної перспективи України. Все знаємо, що ключове сьогодні слово для України – це мир, безпечність і стабільність. А ми стараємося, що ця конференція зробить перший шаг. Час для цієї зустрічі обрано не випадково. Напередодні саміту Східного партнерства, який відбудеться в Брюсселі 24 листопада, і липневого саміту НАТО. Україна вже розпочала діалог про надання заявки на приєднання до Альянсу. Тепер затвердженням МЗС потрібно показати, що це не тільки наміри. У нас є дуже амбітна мета. До 2020 року маємо адаптувати весь наш безпековий оборонний сектор до стандартів НАТО. Ну і, звичайно, маємо дуже чітко йти за погодженою логікою і погодженим графіком. А вже після, зазначає міністр, можна говорити про терміни і надання членства в організації. Підтримувати реформу України, стверджують в Альянсі, готові. Мені здається, в Україні є дуже сумний досвід реальної війни. Вона весь час із цим живе і, на жаль, може ділитися досвідом гібридної війни. Мені здається, зараз це привертає дедалі більше підтримки і все більше йдеться про наближення до стандартів НАТО. Трансатлантичний діалог продовжить і сьогодні. Дискусія розпочнеться з самого ранку. На цей раз виступлять українські парламентарі і міжнародні експерти. Ольга Клюєва, Богдан Вербицький, Олена Зоріна, Євген Камінський. Новини телеканал Інтер. Росія та НАТО досі мають фундаментально різні погляди щодо врегулювання ситуації на сході України, заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг після засідання Ради НАТО Росія в Брюсселі. Представники Альянсу кажуть, що Росія надала неправдиву статистику щодо навчань «Захід-2017», які відбувалися на території Білорусі та Росії у вересні. Наші партнери по НАТО стверджують, що є істотна розбіжність між даними, які надала Росія, і реальною статистикою. Йдеться про кількість військових, які брали участь у навчаннях «Захід-2017», обсяги задіяної техніки та те, які саме маневри відпрацьовували росіяни. У Держдепі США затвердили список російських компаній, співпраця з якими каратиметься санкціями. Це стосуватиметься як американського бізнесу, так і іноземних компаній. Відомо, що до чорного списку потрапили 40 організацій, серед них ФСБ та ГРУ, а ще компанії «Оборонпром», «Росатом»… Щоб машина була енергоефективною, потрібна сукупність чинників. Приміром, аеродинамічний кузов і легка невелика батарея. Загалом машина має бути легкою. Тільки тоді знизиться енергоспоживання, і ви отримаєте максимальну користь від сонячних панелей. Це авто може перевозити 4 людини. Панелі дозволяють їхати без підзарядження добу. Енергія зберігатиметься в сонячних батареях. Коли електроакумулятор розрядиться, машина почне використовувати сонячну енергію. За сприятливого клімату без підзарядження акумулятора можна обходитися майже місяць, обіцяють розробники. Поки що головна вада автівки – зовнішній вигляд.
Наразі ми на етапі проєктування. Співпрацюємо з італійською дизайнерською компанією. Вона допомагає нам надати машині привабливий вигляд, такий, щоб її хотіли купити. За місяць-два ми закінчимо працювати над дизайном нашої сонячної машини. Перший прототип з'явиться за 2 роки. Коштуватиме авто 140 тисяч доларів. Перші самозарядні машини надійдуть у продаж у США та країнах Європи. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Події цього ранку підсумуємо о 9:00, то що чекатиме на вас в цій студії.